Гниле куличе м'ясо, баранячі яйця в молоці і хліб, спечений у вулканічному піскові. Якщо вважаєте, що вже все бачили в кулінарії, то ви просто не знаєте ісландської кухні. Зараз ми вирушимо до країни вікінгів, де овець більше, ніж людей, а кухня формувалася 1000 років у боротьбі за виживання. Що їдять місцеві і чому ці страви вас точно здивують? Це буде цікаво. Кухня Ісландії не вирізняється значним розмаїттям і багатством. Переважно це зумовлено тим, що земля не надто родюча і клімат несприятливий. Тому споконвіку ісландці викручуються як можуть. Вони здатні з'їсти абсолютно все. Тож, коли досліджуєш їхню кухню, то відчуваєш, що вони не мають такого поняття, як харчові відходи. Авторам цього каналу напередодні ковіду пощастило дістатися до цієї чудової країни. Острів нереально крутий. Якщо хочете дізнатися більше про країну, то є чудове відео в Антона Птушкіна і багатьох інших мандрівників. Але ж ми історія на тарілці, тому гайда мерщій до локальних страв. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Гаукарль. У свіжій формі м'ясо цих акул отруйне. У ньому міститься величезна концентрація аміаку, оскільки у цього виду акул немає сечовивідних шляхів. Саме тому гаукарль дуже довго готують, щоб вивести отруйну сечовину. Насправді акуляче м'ясо укладають у спеціальні контейнери зі гравієм, де воно тухне впродовж 6-8 тижнів. М'ясо доходить до потрібної кондиції, підв'ялюючись на свіжому повітрі ще 3-4 місяці. Загалом риба тухне з півроку. До речі, характерний запах зберігається і у готовому продукту. Щоправда, це не знижує його популярності у місцевого населення. Чи смачно це? Специфічно. Чи настільки огидно, як сюрстрьомінг? Ні, ми куштували і це, і те, тож можемо відповісти цілком певно. Один раз куштувати варто. Утім, можливо, лише один. Ганкі кьот – копчене м'ясо ягняти. Святкова страва. Назва перекладається як підвішене м'ясо. М'ясо коптять на березових дровах або з додаванням овечого сушеного посліду. Потім варять і подають гаряче чи холодне з горошком, картопляним пюре і білим соусом, аналогом бешамелю. Гелур. Його можуть готувати в духовці, і це дуже смачно. Проте зазвичай гелур просто варять і подають. Гелур часто сприймають за риб'ячі язики. Проте це м'ясисті трикутні м'язи саме під язиком. Гартфіскур – сушена риба. Ще одна популярна страва в ісландців і навіть іноземців. Це сушена чи в'ялена риба, зазвичай пікша чи тріска. Ісландці поїдають її буквально тоннами з маслом, без якого її, щиро кажучи, не проковтнеш, оскільки риб'яче м'ясо дуже сухе. Присвячуємо цю заяву любителям жовтого смугача. Вулканічний хліб. Це й місцева і туристична класика. Ісландський житній хліб дуже популярний в Україні. Він темного кольору і має солодкий присмак. Їдять його з маслом і рибою чи м'ясом. Один із способів його приготування надзвичайно цікавий. Готове тісто кладуть у металеву форму і залишають на день там, де вулкани прогрівають горішні шари ґрунту. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Лунді – тупік, або ж іпатка атлантична. Іпатки такі гарні, от погляньте на них. І так, їх їдять. Зазвичай м'ясо варять у молочному соусі чи коптять. Страва найпопулярніша на Вестманських островах, де розташована ціла колонія цих птахів. Але знайти їх можна в будь-якій нецентральній частині країни. Іпаток у Ісландії дуже багато, як у нас, наприклад, голубів. Тому їдять їх без докорів сумління. Гвалспік. Гвалспік означає китовий жир. Його варять і коптять у молочній кислоті. Раніше цей жир вважали одним із основних делікатесів країни, а нині його майже ніхто не їсть. Слатур – кров'яна ковбаса чи пудинг. Слатур означає буквально кровопролиття. Слатур готують із нутрощів, крові і овечого жиру. Іноді кров'яний пудинг подають із солодким рисовим пудингом. Досить дивне поєднання. Але про смаки не сперечаються, еге ж? Свід
Бараняча голова. Цілу баранячу голову попередньо очищають від шерсті і мізків, варять і часом витримують у молочній кислоті. Їдять у цій страві абсолютно все, навіть очі. Найсмачнішими частинами вважають щічки і язик. Хотіли б скуштувати? Напишіть у коментарях. Грудспунгур – яйця молодого баранчика. Важливий делікатес Ісландії, хоча зараз майже ніхто його не їсть, хіба що на свята. Виникнення цієї страви пояснюю тим, що колись Ісландія була бідною країною, і фермери використовували все, що могли. Яйця спочатку маринують, а потім пресують у форму і часто заливають желатином. Китове м'ясо. В Ісландії їдять малого смугача. Це різновид китів, який не перебуває під загрозою вимирання. З китового м'яса роблять стейки, шашлики, і сьогодні їдять його з васабі і соєвим соусом. За смаком це щось середнє між тунцем і яловичиною. Серед найпоширеніших місцевих видів є тріска, пікша, сом, оселедець, морський окунь, палтус, форель, арктичний голець і лосось. Також можна придбати омарів у селищі Гебн на південному сході країни і свіжі мідії, креветки на півночі. Юмарсупа – суп із лобстерів. Юмарсупа – це традиційний і знаменитий ісландський суп. Дуже смачний вершковий крем-суп, приготований із лобстерів. Також можна знайти схожий суп зі крабів. Фіскіболюр. Фіскіболюр – це смажені рибні котлети середнього розміру, зовні схожі на сирники. Вміст морської риби у фарші, з якого їх готують, становить не менше від 50%. Іноді рибні котлетки можуть бути невеличкими, розміром як фрикаделька. Гравлакс. Назва страви гравлакс звучить украй незрозуміло, та водночас це цілком традиційний для нас маринований лосось зі кропом. Сяуварехта супа – суп із морепродуктів. Сяуварехта супа – готують її зі щойно виловленої риби, креветок, мідій, лангустинів, загалом усього, що вдалося зловити у морі. Також додають цибулю і спеції, заправляють свіжими вершками. Сяуварехта супа подають у ресторанах морської кухні. Зазвичай порційна тарілка наповнена морепродуктами так, що ложка не поміщається. Одна велика тарілка цього супу замінить обід зі 3 страв і цілком вас наситить. Квашені тюленячі плавники. З назви цієї страви все одразу стає зрозуміло. Це плавники тюленя, які, як зазвичай, у Ісландії попередньо вимочують або квасять. Суворий клімат Ісландії не вельми сприяє приготуванню солодощів, та й для випічки потрібно борошно, яке мало де можна було взяти в давній Ісландії. Ось і обходяться ісландці хай мізерним вибором, зате шалено смачним. Пьонюкогур – це ісландські млинці, коржики, які часто подають із різними начинками, такими як варення, цукор, вершкове масло і скир. Скир – це різновид ісландського йогурту. Лауфараус – дуже тонкий хліб, на вигляд чимось віддалено нагадує лаваш. Клейнюр або клейна. Саме ці пончики можна скуштувати в усіх куточках Ісландії. Насправді це невеликі шматочки тіста, які за смаком нагадують пончики. Дуже смачно в холодну погоду з'їсти клейнюр із гарячим шоколадом. Саме так, гарячим шоколадом зі клейнюром вітають біля входу на вулкан Керід. Традиційно приділимо трохи уваги алкоголю. Класичним локальним напоєм можна назвати бреневін, так звану чорну смерть. Перекласти цю назву можна як палене вино, яке готують із картоплі і насіння кмину. Самі ісландці називають його не інакше як чорна смерть. А ще є біркір – шнапс із берези, бьорк – березовий лікер і еймір – березова горілка. І якщо ви думаєте, що цього скрізь багато, то спробуйте зайти на Google Maps у режим перегляду і знайти там дерева. Це можливо, проте украй складно. Є й пиво, але локальне рідко перевищує 2-3% спирту. Та й загалом через клімат і схильність місцевих, саме через клімат, до алкоголізму, алкоголь можна купити лише в магазинах Винбудин, які часто працюють лише у будні і до 16-17 години. А націнка порівняно зі звичними континентальними цінами становить від 3 до 10 разів за пляшку будь-чого. Наприклад, пляшка посереднього вина може коштувати вчетверо дорожче. Не дивина, що часто саме алкоголь – це найкращий сувенір для ісландців від гостей острова. Отож, друзі, ми щойно занурились у світ ісландської кухні, де кожна страва – це не просто їжа, а справжня історія виживання, мужності і неймовірної винахідливості.
Від гаукарля, який кидає виклик вашим смаковим рецепторам, до вулканічного хліба, спеченого самою природою. Ісландія доводить, що справжні делікатеси народжуються там, де людина з повагою ставиться до своїх коренів і навколишнього світу. Тож, якщо ви готові до гастрономічної пригоди, яка змінить ваше уявлення про їжу, то Ісландія чекає. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео зі друзями, які не бояться експериментувати. До нових зустрічей!